Сьогодні, як я вже і говорив, будемо говорити про справжній і складний спорт – кікбоксинг. Із чемпіоном Юрієм Зубчуком, який є володарем Кубку Європи та Кубку світу, а також головним тренером збірної Волинської області із кікбоксингу ВАКО Віталієм Тимофєєвим. Доброго ранку вам! Радий вас бачити у мене в студії і вітаю із найсвіжішою перемогою – це Wizard Pro 2021. Це світова була перемога, міжнародна, тому що ви билися, наскільки мені відомо, із представником Туреччини, правильно? Так. Це от подібні змагання, міжнародні, коли ви представляєте не просто Україну, а й Волинь, тому що це теж не менш важливо, адже звідси родом і в Ковалі ви отримали свої перші навички і тепер можете показувати по всьому світу. Чи важко виступати на подібних змаганнях? Ну, як вам сказати, що працювати там важко, то будуть так же само результати. Тому, якби там... Тобто все залежить від підготовки? Так, все залежить від підготовки. Займаєшся, типу, все одно займаєшся, тренуєшся. Ти знаєш, що якщо навіть ти можеш і не виграти, але ти все одно дасиш своєму супернику бій. І йому не так легко буде тебе перемогти. Ну, бої бувають не лише з іноземцями, а й з українцями. Наскільки я розумію, все ж таки більше якоїсь тривоги і відповідальності відчувається, коли проходить бій, ну, наприклад, із представником Туреччини. Чи там ну, конечно, звісно, звісно. Хоча, якщо чесно, в цьому році з представниками України я не боксував. Все з іншими країнами. Ну, але ваш досвід в кікбоксингу теж немалий. Ви почали займатися ще в 2008 році. І ось ваш тренер, пан Віталій, фактично весь цей час вас супроводжує. Як вдалося розгледіти талант Юрію? І чи одразу ви розуміли, що протягом цих вже понад 12 років, так, 13 навіть, він буде отримувати чимало перемог? Не розглядів. Спочатку ні. Взагалі. У Юри нестандартна техніка. І я в Юру не вірив. Тільки після результатів на турнірах. От як Юра почав вигравати чемпіонати міста, області і першу нагоду чемпіонату України в 11-му році, от тоді я зрозумів, що Юра здібний хлопець. Він в збірну попав. І я навіть і трошки боявся Юру відправляти 19 років на чемпіонат світу в 11-му році. Але там він отримав перемогу. Він став другим. Другим. Ну, да, і зразу кубок отримав світовий. Виконав норматив майстра спорту міжнародного класу тоді. От тоді вже всі в нього повірили. Зрозуміли, що це ну, здібний спортсмен. Ну ось, Юрій, вам було приблизно десь 16 років, коли ви прийшли в спорт. Так. Розкажіть цю історію, як це трапилося. Бо зазвичай на якісь такі подібні спортивні секції відправляють ще от, там, дітей молодшого віку. Ну, скажу так, що в реалії кікбоксинг мені подобався ще, коли був ще маленьким, дивився фільми про кікбоксинг там, з Жан-Клодом Ван Даммом і там, з іншими актерами. Ну і так вийшло, що там, в старших класах однокласники їздили на тренування в Ковалі. Там, їздили на карате, на бокс, на кікбоксинг. Ну, от. Вони якби їздили, займалися, а я не займався. І чесно, якби, ну, мене почала заздрість брати, що от вони їздять, я не їжджу. І потім я почав їздити. Але з певним часом так вийшло, що вони перестали їздити, а я продовжую їздити. Тобто все ж таки залишилися. А що, яка мотивація була? Тому що, ось каже Віталій, спочатку в вас не повірив, а ви вже буквально там за 3 роки після початку тренувань показали досить круті результати. Ну, скажу, ну, мені подобалося цим займатися. Приносило задоволення. Зараз досі так зберігаєте? Так, звісно. Якби не подобалося, я б не виступав. Результатів було чимало, і тут, напевно, є секрет роботи із тренером, тобто не лише якась особлива техніка. Скільки потрібно тренуватися в тиждень, чи то навіть і в день, для того, щоб отримувати світові кубки? Ну, залежить від рівня бійця і залежить від етапу підготовки. І що ми готуємося з Юрою на відповідальний турнір, то зазвичай це 6 тижнів. З 3 тижні попередній старт і вже основний старт ще 3 тижні. Тобто йде якби двохетапний період. А взагалі
ми розписуємо рік. Тобто є згідно плану календаря, розписується рік. Ну, так всі працюють. Розписується рік на великий адаптаційний цикл, і він вже розписується на мікроцикл. От два основних старти в році, наприклад, Кубок світу і Чемпіонат Європи або Чемпіонат світу. І от до них ми підводимо, ну, таких спортсменів, як Юра. Ну, поки Юра у нас один, але вже от, є два подаючих надії у нас спортсмена на Волині. Там Ян Варакін і Кухта Роман, які тут були на цьому турнірі і теж приймали участь в гала-вечері на розігріві. Роман дворазовий, він призер Чемпіонату Європи серед юніорів, призер Чемпіонату світу. А Ян в цьому році почав виїжджати на міжнародні змагання, був другий на Кубку світу і третій на Кубку. Другий на Кубку світу, на Кубку Європи і третій на Кубку світу. Ну ось протягом цих 6 тижнів, це, я так розумію, інтенсивні тренування, тобто вони там іде, важкі. Як? Іде там, наприклад, перший тиждень, це об'ємна силова робота, другий ударна, третій підводяща, їдемо на змагання. Тобто даємо організму відпочити, ми якби заганяємо яму, зменшуємо нагрузку, він вискакує, називається фаза суперкомпенсації, коли він вискакує з нуля і там вже якби у нього, і вона так іде там, це на 19-й день заходу в цикл. Ну це якщо так от специфіки, да. А от ви кажете, є і інші спортсмени, окрім Юрія, які показують хороші результати. Їх вам вдалося одразу розгледіти, вже відчуття напрацювали за цей час? Чи знову ж таки, це була їхня конкретна робота, яку вони провели, ну, звісно, з вашою допомогою? У нас є така, ну, такий вислів, що про класного бійця тренеру скажуть інші тренера, інші люди. Ті, хто будуть заздрити? Ні, є колеги, є старший тренер збірної, головний тренер, вони підходять і говорять, класний пацан, беремо на карандаш і з ним вже працює. От, наприклад, Кухта, ще будучи там молодшим юніором, він поїхав на чемпіонат України і виграв у дуже сильних хлопців. І зразу до мене тренера підійшли і спитали, ти знаєш, у кого він виграв? Тобто це вже був показник, що у нього є здібності. Але, можливо, Юрій, ви розкриєте секрет, чому саме от ковальські спортсмени, такі як ви, як ваші колеги, отримують багато перемог і в Україні, і по всьому світу? Чи є якийсь секрет тут? Ну, який може бути секрет? Робота тренера і так само старання спортсмена. Ну, скажімо, більше. Чому? Тут же і фінансова підтримка. Якби президент федерації у нас Григорій Іванович підтримує хлопців. І мої учні бувші, і зараз і підтримує, і міська влада, і Коваля, і Луцька своїх спортсменів підтримує. І можливо, і обласна, бо з цього року змінили критерії оцінки роботи спортсменів-тренерів. Тобто ми раніше окремо були олімпійські види спорту, ми не олімпійські. Зараз нас оцінюють в одній таблиці, тільки різні коефіцієнти. Тому що не олімпійські, є три категорії. Олімпійські теж є ті, що входять в програму олімпійських ігор, є ті, що не входять, і різні коефіцієнти. В кінці року облспорткомітет і міські комітети з міністерства підбивають кількість балів, хто набрав, і так оцінюють ефективність роботи преміальними. Часто говорять про те, що все ж таки фінансування важливе для будь-якого виду спорту. Яким чином це допомагає вам у кікбоксингу? Що це забезпечує вам? Який рівень там матеріальної бази чи то місця тренування? Ну, все ж починається із спортзалу, діти приходять в зал, якщо є умови, менше травматизму, є бажання, тому що зараз в сучасному світі багато соблазнів, там, крім спорту, це і ті самі розважальні заклади, інтернет, і йому повинно бути цікаво. Тобто тут, крім тренера, ще має бути гарний зал. Плюс, вже коли спортсмени починають виступати, багато часу віддають спорту, треба їх підтримати фінансово. Тобто це застосовуємо стипендії. Якщо нема можливості стипендію міській раді платити, або вона мала, або там обласні, тоді ми залучаємо меценат. Чи є можливість виграти якісь кошти на подібних змаганнях? Так, да, на комерційних змаганнях є гонорар. Після міжнародних змагань класифікаційних іде премія від Міністерства спорту. Плюс
обласні ради і міські ради застосовують разову грошову допомогу у вигляді премії за підсумками спортивного року. Але основне навантаження, ще раз скажу, це на меценатів. Чому? Тому що є навіть такі статті розходів, які, на які міська рада, чи обласна, чи міністерство не може витратити. І ми якби дуже вдячні цим людям і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. Ну, але якщо не про фінансову сторону, а все ж таки про перемоги і про безпосереднє тренування, я впевнений, що чимало молодих хлопчиків, побачивши ось такий пояс, як зараз тепер має Юрій, він не один, захочуть і подібний. І з якого віку можна до вас прийти, тренуватися і пробувати свої сили в кікбоксу? Скажімо так, це стара формула, щоб 100 чоловік займались фізкультурою, треба, щоб 50 займалися спортом. Щоб 50 займалися спортом, 25 повинні спеціалізуватися в якомусь одному виді. Щоб 25 спеціалізувалися, треба, щоб 5 в цьому виді показувало видаючіся результати. Це основатель олімпійського руху, П'єр Кубертен, такий девіз, і якби вже за нас придумав цей велосипед. Нам дозволено займатися з 10 років. Чому? Бо в ринг в Україні можна виходити в 11 років. На міжнародні змагання рингові дисципліни починаються з 15. Але для мене особисто, для тренера, головне, щоб він боксував по старшим юніорам і по дорослим. Тому я їх штучно притримую. Тобто не даю їм набоксувати, щоб вони були голодні і у них було бажання боксувати на дорослому рівні. Тобто для батьків, які переживають, можна спокійно відправляти дитину на кікбоксинг до вас, тому що в молодому віці, там від 10 років, ви будете лише техніку вчити? Якщо тренер правильно веде бійця, то дуже маленький відсоток, що його травмують. Зрозуміло. Є певна методика виховання там, ну. Так як ви казали, що обов'язково потрібно там, щоб 5 із 100 показували хороші результати на різноманітних змаганнях, це робить Юрій, і я впевнений, що на нього дивляться інші вихованці. Чи якось ви їх підтримуєте? Чи звертаються вони до вас там за якимись порадами? Можливо, хочуть з вами побуксувати трохи? Ну, як сказати, там зазвичай вони менші спортсмени, вони стісняються спитати. Вони так дивляться, це ж там Юра, там сюди, Зубчук, типу. Але типу, ну реально щось там запитати, от вони якби стісняються, бояться. Ну, типу. Хоча я коли там проводяться змагання там міські, і там я секундую когось спортсмена, я починаю йому розказувати, роби то. Бували такі моменти, що він каже, а як то ж, він же ж там за мене сильніший, каже, ти зроби то, і в тебе все вийде. І бувало таке, що от виходили. Хлопчики буксували, я їм кажу робити то, вони робили те, що я їм казав, і вони вигравали, хоча вони самі були здивовані цьому. Тобто все ж таки техніка, власний досвід – це дуже важливо. Да. І ви її готові передавати далі молодим спортсменам? Ну дивіться, якщо чесно, до того, щоб тренувати інших, ну, в мене бажання немає. У Юри був досвід, я коли в армії був, Юра заміняв мене, бо треба, щоб зал був, ну, якби залишився. На плаву, і я коли приїхав з армії, я говорю, Юра, будеш помічником? Ні, не мої. Все ж таки не то. Да, не його. Добре, а як от далі плануєте розвивати кікбоксинг, виводити на ще більший рівень? Можливо, плануєте розширити зал чи працювати одразу там на декілька місць? Плануємо розширити географію, щоб більше клубів, саме кікбоксингова, була в області. Що це єдина версія кікбоксинга, яку визнав Олімпійський комітет в цьому році. І це значить, що нас можуть взяти вже включити в програму Олімпіади, саме кікбоксинг ВАК. Оце дуже важливе питання взагалі про Олімпійські ігри. Для мене стало здивуванням, що кікбоксингу там немає. Я, на жаль, не так активно спостерігаю, в принципі, за цими змаганнями. Але ви перед ефіром мені сказали, що все ж таки є надія, що вже зовсім скоро спортсмени, в тому числі із Волині, зможуть представляти Україну на Олімпійських іграх.
Ну, процедура включення віду спорту в Олімпіаду, це пишеться заявка від Міжнародної федерації, від Олімпійського комітету, ряд вимог, і вона їх починає виконувати. От наша федерація чи з 2007-го, чи з 97-го року проходить цей шлях, і спочатку її зробили членом Міжнародного олімпійського комітету з правом голосу на засіданнях. Потім, от в цьому році, вже нас визнали відом спорту, значить, ми, ну, на яку Олімпіаду ми попадемо? На 24-ту точно. Ходять слухи, що можемо попасти на 28-му в Америці, таких боксів народився там. От як в Японії включили карате, але його включили на один цикл олімпійський. А як з нами поступлять, поки, але така ймовірність є. Да, паралельно ж проводяться Олімпійські ігри, це найвищий рівень турнірів, але ще проводяться всесвітні ігри, це як Олімпіада середньоолімпійських, ми туди теж входимо. Європейські ігри, у 23-му році наш вперше включили, ми там будемо. Потім всесвітні ігри з бойових мистецтв. Ми, кстати, Юрою там були, тільки Юра там боксував по французькому боксу. І в нього бронза є. Ну, це такі, це мультимедійні змагання. Для чого вони от нам особисто, от державі, це позитивний імідж. Ну, не тільки для держави, а для регіону, для міста, там, для громади, що їх бійці якби прославляють. То ось, завдяки сучасним технологіям і тому, що ми можемо дивитися через інтернет фактично будь-які змагання по всьому світу, я впевнений, що десь і найближчі можна буде переглянути з вами. Куди плануєте далі їхати, де можна буде побачити бої ваших вихованців? Ми працюємо згідно плану календаря. От найближче змагання у нас на початку лютого в Хорватії буде Кубок Європи. Ну, я не знаю, чи Юрі туди цікаво їхати чи ні. Можливо, Юра не поїде, а поїде тільки Рома і я. Вже ми Юру будемо готувати на чемпіонат України і Кубок світу. От якщо от найближчих півроку, поки такі плани. Я вам бажаю успіху у вашій роботі і ще більше чемпіонських поясів і чемпіонських кубків по всьому світу. Ну і, звісно, я сподіваюся, що представники Волині будуть в перших рядах на Олімпійських іграх, коли кікбоксинг буде офіційно визнано олімпійським видом спорту. Ваші слова до Бога в уші. І того і бажаю вам.